Проведена е реконструкција со сладо парче на јампарија во Василе Кондријано, потоа што немам премиси да прекувајте со турбозите пациенти и што мрежно клинично центра за кедна региона. На виконање рисиња во своја граде, від 411-23 року на номер 519, висопаќе 23 року програма було дофинансована на 46,5 милиони, Кошти було передбачено та профінансовано для 13 військових формувань та правоохоронних порядків. Додатково інформую, що за світній період 23-го року до обласної військової адміністрації надійшло 152 звернення від учасників програми щодо фінансування їх заходів на загальну суму 836 мільйонів гривень. А саме 41 військове формування, 118 звернень на суму 665 мільйонів гривень, 18 правоохоронних органів, 34 звернення на суму 173 мільйони гривень. Майже все, що відноситься до пріоритетних потреб учасників програми, це озброєння, зброєння, РЕП, практичне тактичне обладнання для мобільних профінансовано. Крім цього, також фінансували інші не менш важливі речі для військових, та саме закупили запчастини для проведення